2006 ми були біля Мар'їнського саду, там в дворі. Ми там теж були, це, як Януковича вибрали, були прем'єром, ми вже до кінця чекали. Ну, то у 2007 році я була на виборах на Донбасі, в Слав'янську. Там теж було, було трошки, але я стояла на своєму. Давали два конверти, один конверт має бути. Один конверт порвала, якщо два конверти, вони липові документи підготовляють, другий конверт. А той, що справжній, викидають, а їм не вдалося. Це було. У 2012 році теж була на виборах, як саму. Не посилають де найгірше, бо не знають, що я пробився. А підприємці? А підприємці, я була з ними, теж я не підприємець, але я їм допомагала бути на Майдані, так само добиватися. Того. Ми дещо добивалися. З Оксаною Продан, я дуже так, ми з нею стоялися. Так що, угу. Слава Україні! Слава героям!